Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У мене на каналі невеликий ювілей, поточний огляд буде 200-м, і тому мені хотілося показати вам щось незвичайне та цікаве. Я довгий час думав, щоб для вас зняти, і згадав, що незабаром ми будемо святкувати найдавніше християнське свято Великодня. А чи знаєте ви, що Королівський монетний двір Канади протягом останніх кількох років регулярно випускає монети у вигляді українських писанок? Тож, наш сьогоднішній ювілей буде присвячений монеті в $20 Канади зі срібла із серії «Писанка». А щоб було цікавіше, у нас буде одразу 7 монет із цієї серії різних років випусків. Тож скоріше підписуйтесь, якщо ще не підписані, та розпочинаємо. Писанка – український різновид великодніх яєць. Яйце декороване традиційними символами, які пишуться за допомогою воску і барвників. Писанки робили з сирого яйця і використовували для ритуального дарування, тоді як крашенки – з варених яєць для ігор та їжі. Розпис яєць поширений у багатьох народів світу, особливо серед індоєвропейських народів. Наприклад, у іранців існують схожі традиції розписувати яйця на свято весни Наврез. Писанка, як і яйце взагалі, символізує початок народження життя. З писанками і фарбованими яйцями-крашанками пов'язано безліч легенд, повір'їв, переказів, звичаїв, традицій, обрядів, які виникли ще в язичницьку добу. Відозмінювалися, а з прийняттям християнства набули нової якості, пов'язаної з дійством освячення Пасхи під час найголовнішого християнського свята Великодня та символізму Воскресіння Христа з майбутнім воскресінням померлих людей. Звідси і їхня узагальнена назва – «Великодні яйця». Предки сучасних слов'ян називали розписані яєчки красними яєчками. Давніми художниками для декорування писанок використовувались саморобні фарби, які виготовлялись з кори та плодів дерев, трав і квітів. Сучасні писанки можуть створюватись в різноманітних техніках, зокрема з використанням синтетичних барвників. Канадські українці, як переконує нас Вікіпедія, становлять 9-ту за чисельністю мовно-етнічну групу та нараховують понад 1,2 мільйони осіб. А українська народна традиція декорації яєць традиційними символами і знаками перед Великоднем і досі процвітає у Західній Канаді, частині Онтаріо, Квебеку, Манітобі, Саскачевані, Альберті та Британській Колумбії. Тому і не дивно, що перша колекційна монета Королівського канадського монетного двору мала форму писанки. Канадські колекційні монети-писанки стали справжньою нумізматичною знахідкою, що викликає захоплення у всьому світі. Уперше в світі для монет було використано яйцеподібну форму. Ескізи для перших 3 монет-писанок створила канадська художниця українського походження Ен Мораш. Дану колекцію для огляду мені надав підписник каналу та мій добрий друг Володимир. Підбірка поки не повна, але я вірю, що Володимир обов'язково досягне своєї мети і збере всі монети із серії. Ну і давайте ж розглянемо монети детальніше. Перша монета з нашої підбірки, випущена в 2017 році у формі писанки, має один з варіантів традиційного українського орнаменту із зображенням великодніх мотивів. Номінальна вартість монети становить 20 канадських доларів, а наклад всього 5000 екземплярів. Одноунцеву срібну монету було виготовлено зі срібла 999-ї проби. Монету прикрасила кольорова емаль, що поєднала візерунки і символи, якими декорують українські великодні яйця. 4 трикутні сегменти із золотими колосками пшениці символізують врожай і душу нації. Разом із ними поле заповнюють геометричні фігури, які зображують сонце і зірки, символ життя та удачі. Вони обрамлені смугами хвиль, які означають воду, котра підтримує життя і гармонію на землі. На аверсі зображено профіль британської королеви Єлізавети II. Це незмінний атрибут усіх канадських монет. У лютому 2020 року скарбницю Королівського канадського монетного двору поповнює 5-та срібна монета із серії Traditional Ukrainian писанка. Вона символізує вічність, вшановує життя і новий початок. Окрасою монети є восьмикутна троянда, яка репрезентує серце. Вічність представляє головна смужка, інші смуги містять символи рослин та насіння, що означають оновлення. Хвилі представляють життя, що дає воду.
Ця срібна монета більше, ніж писанка. Це свято життя та сезон нових починань. Її кольорові мотиви мають таке саме глибоке значення, як і нанесені на традиційну писанку, де тонкі форми та геометричні візерунки створюють захопливу візуальну мову. Кожний колір має символічне значення. Жовтий символізує світло, молодість і чистоту, помаранчевий – витривалість, червоний – радість і пристрасть до життя, зелений – колір весни та асоціація з родючістю, здоров'ям та весною, що приносить надію і оновлення. Синій – небо і повітря, а чорний – найтемніший час перед світанком і символізує ідею сталості та вічності. Тираж монети також 5000 екземплярів. 6 квітня 2021 року Королівський канадський монетний двір випустив чергову срібну монету у формі писанки, яка символізує свято весни і нові починання. Хрест – давній символ сонця та вогню, початків і завершень. На цій писанці перехрестям означає 4 сторони світу. Інші традиційні мотиви включають стрічку, що представляє вічність і гармонію, діаманти, трикутники та крапки, що представляють знання, мудрість та зірки, сходи та хвилі, що представляють процвітання та вічне життя. Кольори також мають символічне значення. Блакитний – небо та міцне здоров'я, жовтий – чистоту і світло, червоний – радість і пристрасть до життя. Тираж монети – 5000 екземплярів. – 8 березня 2022 року Королівський канадський монетний двір на своєму офіційному сайті презентував срібну писанку «Весняне благословення» із серії Traditional Ukrainian писанка. Ця барвиста монета-писанка містить різноманітні багатовікові українські мотиви, які прославляють весну, родину, життя та кохання. Дві основні стрічки мають мотиви спалаху, зірок і троянд, що символізують красу, кохання, життя та удачу. Великі ромби та трикутники символізують знання та мудрість, менші трикутники символізують сім'ю, тоді як трикутники з внутрішнім візерунком решета означають поділ добра і зла. Дві зовнішні смуги містять візерунок у вигляді пилки, який символізує вірність і сонячні промені, а хвилі символізують воду та багатство. Використовуючи 4 і більше кольорів, ця писанка передає благословення та добробут родині. Синій – небо та міцне здоров'я, червоний – для пристрасті і щастя, жовтий – для молодості і світла, білий – для чистоти і народження, і чорні – на вічність і найтемніший час перед світанком. Тираж монети – 5500 екземплярів. Срібна писанка 2023 року має назву «Свято весни Трипілля». Вона натхнена доісторичною керамікою Трипілля. Трипільські писанки є сучасним вираженням доісторичних зразків. Усі символи та кольори ґрунтуються на традиціях давньої трипільської цивілізації, яка існувала в Україні між 5500 та 2750 роками до нашої ери. Кераміка, що зберіглась з цього неоліту, зокрема трипільські урни, які колись використовувались для зберігання земельних багатств, послужила натхненням для цього дизайну писанки. І тому трипільські писанки переважно мають чорну, червонувату глину, коричневий і вохристий кольори. На її кольоровому реверсі зображений глибоко символічний художній стиль, що сягає корінням у давню традицію. Завдяки земляним кольорам, мотивам жнив і блискучому сріблу, ця писанка є не лише нагадуванням про наш зв'язок із природою, але й символом безперервності, гармонії та зв'язків, що дають життя. Тираж даної монети складає 7500 екземплярів. У писанки 2024 року оригінальний дизайн реверсу розробила художниця та писанкарка Таня Микитюк, канадка українського походження в другому поколінні. Мисткиня використала традиційні писанкові мотиви, відобразивши їх зеленими і фіолетовими барвами з вкрапленням срібного на чорному тлі. У центрі композиції восьмикутна зірка, що символізує сонце, та стилізовані квіти, поєднання яких
дає надію на відродження природи і життя та стійкість. На створення дизайну монети мене надихнула нещодавна хвиля українців, які прибули до Канади в пошуках притулку та нових починань, так само, як це зробили мої бабусі та дідусі після Другої світової війни, розповідає мисткиня. Моя мета полягала в тому, щоб створити дизайн, який би випромінював надію, віру та стійкість, спираючись на давні символи писанок, але з сучасною естетикою. Натхнення я черпала в природі. Барвінок вічно-зелений з яскраво-зеленим листям і фіолетовими квітами, які одним із перших з'являються навесні. Тираж монети складає 8,5 тисяч екземплярів. В 2025 році Королівський монетний двір Канади випустив космічну монету в формі української писанки. Унікальний дизайн реверсу монети є справжнім витвором мистецтва, натхненним космосом. Він гармонійно поєднує давні українські символи кохання та пристрасті, вогню та світла, створюючи сучасне зображення Всесвіту у всій його силі, рівновазі та доброті. У центральній частині монети розсипані крапки, що символізують світло, яке спускається з небес, а також зірки з 8 променями, що уособлюють вічність. Уздовж обідка монети простягаються безперервні лінії, що відображають нитку життя. Восьмикутна зірка в центрі символізує силу, життєву енергію та вогонь, а нахилені квадрати із зоряними мотивами створюють унікальне візуальне сприйняття під різними кутами. Хрести, що повторюються в орнаменті, є символом самого життя, а трикутники втілюють життєдайну силу трійці – повітря, вогню і води. Зубчасті лінії символізують сонячну енергію, закручені візерунки – захист, а дробиноподібні елементи вказують на шлях до небес і здатність розрізняти добро і зло. Це перша монета у формі української писанки, на аверсі якої зображено профіль короля Чарльза III. Тираж монети – 9 тисяч екземплярів. На реверсах всіх представлених монет, окрім унікального орнаменту, розміщена назва країни Канада та рік карбування монети. Аверс канадських доларів, як і багато інших валют співдружності, прикрашає зображення монарха Великобританії. Це не просто данина традиції, а також відображення історичних зв'язків між Канадою та британською монархією. За своїми параметрами всі срібні монети серії однакові. Номінал монети $20 Канади, матеріал карбування срібло 999 проби, маса дорогоцінного металу в чистоті 31,82 грами, діаметр 45 на 33 мм, гурт перервані зазубрини. Погодьтесь, ця серія монет чудова, і, мабуть, кожний колекціонер із великим бажанням захоче мати її у себе в колекції. А ще дуже тішить, що завдяки нашій культурній спадщині, до якої відноситься і саме писанка, про Україну знають у багатьох кутках світу. А нам за будь-що треба її зберігати та примножувати. Пишіть в коментарях під оглядом ваші враження від колекції писанок. Діліться, чи маєте ви якісь екземпляри у себе в колекціях, або, може, схожі монети інших країн. Буде дуже цікаво дізнатись. Окремо хочу подякувати всім вам, підписникам, за те, що ви дивитесь мій канал. Сподіваюсь, наша спільнота буде примножуватись, а від себе буду намагатись радувати вас новими цікавими оглядами. Щиро вам дякую та до нових зустрічей!